вечір. В ефірі новини. У студії Олексій Фадєєв. Сьогодні вранці поблизу Новотошківки на Луганщині ворожий снайпер застрелив нашого бійця. Про це повідомили у військово-цивільній адміністрації. Ще один український військовий загинув напередодні під час обстрілу Гнутового на Маріупольському напрямку. Минулої доби російські окупанти обстрілювали українські позиції 50 разів. На Луганщині короткі провокації з легкого озброєння та мінометів майже по всіх ключових ділянках фронту. Схожа ситуація на Приморському напрямку. Там найманці били з мінометів по Марії, Красногорівці, Водяному та Широкиному. На Донецькому ворог знову застосував артилерію та танки. Під час ворожого обстрілу «Щастя» пошкоджено житлові будинки. Кілька снарядів бойовиків вибухнули на території Луганської ТЕС. Вчора на Донецькому напрямку найнеспокійніше було в Південному, це колишнє Ленінське. Там окупанти провели потужний нічний артилерійський обстріл, випустивши по позиціях українських військ більше 25 снарядів калібром 122 міліметри. На ділянці фронту Кам'янка-Авдіївка, позиція Шахта-Бутовка, ворог неодноразово здійснював збройні провокації із використанням легкого озброєння. Крім того, в Авдіївці відбулося два мінометні обстріли, а в Кам'янці окупанти вели вогонь з озброєння танка. Тільки за останні півтора року на службу за контрактом у Збройні сили України прийшли 86 тисяч громадян. Крім того, в Україні створено військовий резерв чисельністю 100 тисяч. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. За його словами, армія стає професійною. Контрактники мотивовані, підготовлені і з бойовим досвідом. І це дозволило відмовитися від мобілізації, зазначив Полторак. І нагадаю, в українській армії за контрактом служать понад 150 тисяч осіб, з яких 47,5 тисяч – офіцери. Російські куратори погрожують масовими звільненнями керівникам псевдореспублік. На окуповані території прибули військові ревізори і звинуватили ватажків бойовиків у розкраданні коштів військової техніки, харчів та пального. Про це повідомило управління української розвідки. Там не виключають, що кількох діячів так званого уряду росіяни можуть кинути за грати. Оболонський районний суд Києва врешті розпочинає розгляд справи про державну зраду Віктора Януковича по суті 26 червня. Таке рішення сьогодні виніс головуючий суддя Владислав Дев'ятко. Клопотання сторін він задовольнив частково, натомість заявив, питання заочного засудження президента втікача розглянуть на наступному засіданні. Суд погодився із стороною обвинувачення, що є підстави для розгляду даного кримінального провадження. Однак суд вирішив, що на даний час відсутні підстави для саме спеціального судового провадження. Якщо обвинувачений Янукович не приїде до залу суду, сторона обвинувачення буде стояти на призначення спеціального судового провадження. Тим часом у Павлограді Дніпропетровської області поліція проводить обшуки, пов'язані з убивством колишнього депутата Держдуми РФ Дениса Вороненкова, яке отримав українське громадянство та свідчив у справі про держзраду Януковича. Вороненкова було розстріляно у центрі Києва 23 березня. Охоронець екс-депутата встиг поранити вбивцю, тож пізніше той помер у лікарні. Кілер Павло Паршин був родом із Павлограда, де його і поховали. У прес-службі Нацполіції України повідомили, що в рамках кримінального провадження проводять затримання осіб, яких підозрюють у причетності до цього злочину. Зокрема, затримано представника партії «Національний корпус» Ярослава Тарасенка. До його будинку приїхала група співробітників Служби безпеки України, загін «Альфа» та представники прокуратури з Києва. Після обшуку в оселі, як повідомили знайомі Тарасенка, підозрюваного забрали без будь-яких пояснень рідним. Вони не можуть нічого ні пред'явити, не можуть нічого ні визнати. От. Але такий пресинг відбувається постійно. Цього разу приїхали люди не з Дніпра, а з Києва. Ви бачите, тут бійці Альфи, от, з безпеки України. І також Київська прокуратура проводить обшук. Продовжуємо випуск. Військово-повітряні сили Фінляндії зафіксували зростання активності літаків РФ поблизу своїх кордонів.
У фінських ВПС наголосили, 2 дні поспіль піднімали свої винищувачі на перехоплення російських літаків. Повітряний простір Фінляндії ті не порушували, втім їхня кількість була, цитую, незвично великою. Нагадаю, у лютому через російську військову активність у регіоні Фінляндія, яка не є членом НАТО, вирішила збільшити свій оборонний бюджет на 2% і до 2021 року планує його щорічне збільшення. Чисельність фінської армії зросте на 20%. На тлі російської воєнної загрози Хельсінкі також закликав інші країни Євросоюзу наслідувати свій приклад. І про інші важливі події в світі дивіться далі в нашому огляді. Президент Німеччини застеріг Росії від втручання у вибори до Бундестагу. Німці вирішуватимуть, хто пройде до нижньої палати парламенту 24 вересня. Після гучного скандалу з американськими президентськими виборами Франк-Вальтер Штайнмайер попередив Москву щодо будь-яких спроб вплинути на результати виборів. Таке рішення буде згубним для обох сторін і збільшить прірву між Європою та Росією, зумовлену анексією Криму та російською воєнною агресією на сході України, наголосив Штайнмайер. За масштабною кібератакою з використанням вірусу «Вонакрай» стоять хакери з Північної Кореї. У цьому впевнені британські та американські спецслужби. Головний винуватець – хакерське угруповання «Лазарус», пов'язане з урядом КНДР. Утім, наразі невідомо, чи було це зроблено за прямою вказівкою Пхеньяна. Вірус-дирник був запущений у травні. Він атакував майже 300 тисяч комп'ютерів у 150 країнах світу, вимагаючи гроші за розблокування своєї програми. Попри те, що вже за добу вірус було знешкоджено, хакерам все ж таки вдалося зібрати понад 100 тисяч доларів. Найбільший пенсійний фонд Швеції позбавився акцій російського «Газпрому». Згідно з офіційною версією, росіяни порушують Паризьку угоду про клімат, проводячи, зокрема, розвідку нафти в Арктиці. У самому «Газпромі» рішення шведського фонду не коментують. Раніше заборону інвестувати у банківську фінансову сферу Росії підтримали у Сенаті Сполучених Штатів. Це було зроблено в рамках розширення санкційного пакету у відповідь за російське втручання в американську президентську кампанію 2016 року. Окрім економічних, ще й пляжні санкції. Російським дипломатам заборонили безплатно відвідувати пляжі міста Ойстербей у штаті Нью-Йорк. Місцева влада анулювала близько сотні перепусток працівникам посольств та членів їхніх родин. Відтепер вони платитимуть на загальних умовах. День відпочинку на одному з 4 пляжів Ойстербей коштує $20 для жителів міста. Для гостей – 50 зелених. Місцева влада вже запропонувала російським дипломатам придбати сезонні перепуски за знижками. Ніхто з кремлівських посланців платити поки що не погодився. Вибух у китайському дитсадку скоїв смертник. За даними правоохоронців, підривник, 22-річний хлопець на прізвище Сюй, мав психічні розлади, через які був змушений кинути навчання. Утім, на момент нападу він був працевлаштований. Нагадаю, вибух прогримів напередодні на території одного з дитячих садків району Фусінь провінції Дзянсу на північному сході КНР. Напад було скоєно саме, коли батьки забирали дітей додому. Загиблих 8, ще 65 людей дістали поранення, 8 із них у тяжкому стані. Цей хлопець винаймав кімнату і працював поруч із дитсадком. В його кімнаті ми знайшли речовини для саморобного вибухового пристрою, а стіни були списані словами «вмерти», «знищити», «ліквідувати». Підривник загинув на місці. На Кіровоградщині у селищі Новгородка сьогодні презентували гуртожиток для вимушених переселенців. Цей проект фінансується спільно Європейським Союзом та місцевими бюджетами. Наші кореспонденти намагалися з'ясувати, хто може претендувати на тимчасовий дах над головою. 5-поверховий гуртожиток у селищі Новгородка. Це за 40 кілометрів від Кропивницького. Нові вікна, євроремонт, дах та сантехніка. Будівля на 150 кімнат квадратурою 14 і 18 метрів. Одна кухня та вбиральня з душовою на 8 кімнат. Поряд двір та спортивні майданчики. Гуртожиток сьогодні відкривають пафосно. Під співи та аплодисменти. 36-річна Світлана 3 роки тому тікала з Донецька з однією сумкою та 3 синами. Зараз мешкає в Кропивницькому у мами на 9 квадратних метрах разом з дітьми. Затісно, тому попросилася в цей гуртожиток. Ключі від кімнати ще не отримала, та й про умови проживання жінці ніхто не розповів. Я ще не знаю, куди документи все здавати. Єдине, що як тут з Новгородки, то і з роботою. Многі говорять, що мало роботи. З роботою складновато. Будемо дивитися. Будемо тоді їздити в Кіровоград.
Ремонт гуртожитка обійшовся у понад 27 мільйонів гривень. Половину цих коштів дав Європейський Союз, половину виділили обласні та районні бюджети. Чиновники презентують його як житло для вимушених переселенців. Однак, як вдалося з'ясувати, в гуртожитку мешкатимуть і родини військових з Кропивницького. Для тимчасово нормальні умови, все добре. А для постійного, ну, понятно, хотілося б своє вже житло, щоб було, ну, поки не виходить. Поки дуже переїжджаємо сюди. Цей гуртожиток – власність Новгородкійської селищної ради. Тут наголошують, житло тимчасове. Ані прописатися, ані претендувати на приватизацію поселенці не зможуть. А от щодо перспектив працевлаштуватися у невеличкому селищі, чиновники відповідають досить філософськи. Ті люди, які хочуть на роботу знайти, вони завжди знайдуть. Хто не захоче, він її шукати не буде. Керівництво гуртожитку визнає, проживання безкоштовним не буде. Окрім комунальних, мешканці мають сплачувати й орендну плату – не менше 500 гривень з кімнати. Та й ця сума може зрости, адже кінцеві розрахунки невідомі. Як і те, скільки кімнат дійсно дістанеться переселенцям, а скільки – військовослужбовцям. Чиновники відмовляються відповідати на це запитання. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Понад 300 дітей із сімей вимушених переселенців із зони АТО безкоштовно відпочинуть цього літа у дитячому оздоровчому таборі «Зоря» в Рубіжному Луганської області. Тут відкрилася перша зміна. Діти приїхали з Рубіжного, Лисичанська, Сєвєродонецька, Щастя, Попасної, Старобільська. Подарунки до початку зміни привіз народний депутат Юрій Бойко. Він зауважив, держава має більше опікуватися дітьми, які постраждали від військового конфлікту, а кількість дитячих закладів відпочинку треба збільшити. Приміром, на Луганщині їх критично мало, на всю область тут усього 5 дитячих закладів відпочинку. Наша фракція зареєструвала закон 6510, який підтримує дітей, постраждалих во время воєнного конфлікту. Это и выплаты денежные тем детям, которые были ранены, которые остались инвалидами, такие тоже есть. Это и поддерживаем материально, и бесплатное лечение, бесплатное поездки на лечение сопровождающими. Я из города Сєвєродонецьк, інші діти є з Лисичанська, з Рубіжного. Ну, але ми всі здружилися. З Кремінної. І ми як одне ціле. На Буковині селяни-самотужки влаштували справжню інспекцію доріг. Виміряли глибину та протяжність ям на місцевих вулицях. Як на таку акцію відреагували шляховики, бачили наші журналісти. Дорогу у Великому Кучурові не ремонтували вже кілька років. Через метрові ями тут часто трапляються аварії, ламається транспорт. Автівка Івана Назаровича на ремонті, злетіла ходова. Посчитати по моїй машині, то вона... Мені я зробив ходову, поїхав від Сторожин, від Чернівець до Сторожинця цією дорогою. Мені вистачило її на 2 дні. Туди і назад піти. Куди тільки люди не писали з проханням хоча б трохи підлатати дорогу. Та марно. Замість цього, розповідають місцеві, вулиці регулярно ремонтують у сусідньому селі, де живуть заможні люди. Село Годилі файне, розбудоване. Да? Там живе багато людей, які, як кажуть, не буду називати, як їх, начальники. Поліції, міліції, різних служб, судді і т.д. і т.п. Там дорогу з весни дуже швидко полатали. Нарешті людям терпець увірвався. Покликали чиновників, поліцію та шляховиків на збори. Разом міряють глибину та протяжність ям. 20 сантиметрів, кліренс машини йде 15, 150 міліметрів кліренс машини, а тут 200 міліметрів глибина ям. Подекуди глибина ям сягає 30 сантиметрів, а після зливи дорога нагадує річку, обурюються селяни. Ви лишили за 3 роки, тому так зробилося. Якби ви потрохи їх латали, це би було нормально. Це після дощу. Зараз передають на суботу дощ, приїдьте, побачите ще, що буде. Шляховики розводять руками. Грошей на ремонт місцевих вулиць не мають. Коли ми закінчимо ремонт доріг державного значення, ми зможемо приступати до доріг місцевого значення. У нас гроші є, але дуже мізер. Та місцеві жителі до відмовок дорожників підготувалися, взяли із собою відповідні акти. Всі ями на дорогах фіксуватимуть, документи передадуть у поліцію. Національна поліція України – вимога, припис, який поліція має скласти на дорожню організацію і перечислити тут назву заходів, які мають бути проведені. Місяць після цього, якщо заходи не проведені, вони мають скласти протокол. Чи притягнуть до відповідальності хоч когось із посадовців, покаже час. Селяни ж здаватися не збираються і вже обіцяють нові акції протесту. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область.
Із 15 липня столичний комунальний транспорт подорожчає. Про це йдеться в проєкті розпорядження, опублікованому на сайті Київської міської державної адміністрації. Згідно з документом, за місяць кияни та гості столиці платитимуть за поїздку у наземному транспорті 4 гривні, а в метро – 5. На Запоріжжі стартувала експедиція, присвячена подіям осені 1943 року. Тоді, під час визволення краю від фашистів, радянські війська форсували Дніпро, зазнавши при цьому значних втрат. Проект так і назвали – «Запорізька переправа». Що вже знайшли та що планують підняти з глибин Дніпра, про це розкажуть мої колеги. Три дні гідроархеологи ретельно досліджували глибини Дніпра на місці так званої Розумовської переправи. Саме тут у листопаді 43-го відбулися найкривавіші бої за визволення Запоріжжя. В основному в складі нових підрозділів, які штурмували німецькі укріплення на правому березі Дніпра, були юнаки, яких збирали з тимчасово окупованих територій. Вони на підручних або абсолютно непристосованих плавзасобах перепливали в листопаді місяці річку Дніпро. Історики кажуть, це місце ще ніколи не досліджували. Ідеї підказали дайвери, які випадково знайшли на дні річки незвичний артефакт – десантний понтон часів Другої світової. Це унікальний по-своєму історичний об'єкт, якого, в принципі, я особисто не знаю в жодній з музейних колекцій України. Тобто цих подібних десантних засобів не зберіглося до нашого часу. Аби зрозуміти масштаби та стан знахідки, гідроархеологи ретельно вимивали під водою ґрунт та пісок. Сам понтон, він же ж не просто затонув. Тобто він був атакований ворогом, є многочисленні пробоїни, що і привело до його затопленню. Поруч із понтоном знайшли і речі загиблих солдатів, ящики з патронами, черпаки, каски та особисту зброю, карабін і гвинтівку Мосіна. Ось уже номер висвічується у нас. Удивительно те, що винтовка нова, вона була випущена в 43-му році, і в 43-му році тут і залишилася. Аби встановити колишнього власника цієї зброї, учасники гідроекспедиції планують зануритися ще й у військові архіви. Тобто, скоріш за все, всі люди, які були на цьому десантному човні, вони всі загинули. І це, по великому рахунку, люди, які швидше за все залишилися безвісти пропавшими. Сама ж експедиція з дослідження місця колишньої переправи триватиме кілька місяців. Десантний понтон підніматимуть з глибин Дніпра вже восени, на річницю визволення міста. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Далі у випуску прохання про допомогу. На диво чекають батьки 10-місячної Маргарити із Радомишля. Півроку тому маленькою діагностували тяжке захворювання, атрезію жовчних шляхів та цироз печінки. Врятувати дівчинку може операція, яку необхідно зробити у найближчі кілька тижнів. Утім, самотужки зібрати суму на лікування батьки не в змозі. Для маленької Маргоші кожен дотик – це неабиякий біль. Через вроджену ваду, недорозвинені протоки жовчного міхура, живіт та ніжки у дівчинки постійно набрякають. Все-таки жовтенькі ножки, це теж бачите, вона плаче, що це? У шухлядах замість дитячих іграшок десятки різноманітних пігулок та сиропів, які допомагають Маргоші підтримувати імунітет. Перед операцією з пересадження печінки малій необхідно набрати вагу, розповідає Людмила, мама дівчинки. Саме трансплантація дозволить створити штучні жовчні протоки. Донором стане мама Маргоші. Дивіться, звісно, кожен день це все дуже боляче. Операція в нас безкоштовна. Сказав так само і доктор, і все, що в нас безкоштовно. Нам треба купляти ліки. Ліки дуже стоять дорого. Там суми дуже, дуже великі. Ото, що бо мені теж назначили в Києві, щоб написали нам прокапати. Ми 4 дні капали, ми по 1400 купляли капельницю. Безкоштовно здійснити пересадку, яка врятує дівчинці життя, беруться столичні фахівці з інституту Шалімова. Але для її проведення та реабілітації Маргоші необхідні імпортні препарати у великій кількості. Батьки підрахували, для повноцінного лікування знадобиться близько 500 000 гривень. Люди допомагають багато, звісно. Родня вся скидає, що скільки хто може, получають, усі дають. Тому що в нас зарплати невеликі. Хто скільки може, скільки дає. З допомогою небайдужих родині вже вдалося зібрати половину необхідної суми. Але Людмила, маляр, штукатур та її чоловік, який чи не щодня рятує людське життя, працюючи у пожежній частині, кажуть, зібрати самотужки усю суму не в змозі.
Хто не байдужий, допоможіть, пожалуйста, моїй дитині, щоб не врятувати мою доньку. Вона моя перша дітка, я дуже люблю і поважаю. Операцію з пересадження відкладали вже кілька разів через брак коштів. Тепер вона запланована на 29 червня. Тож на збір грошей батьки мають всього 2 тижні. Даніїл Снісер, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Якщо ви можете допомогти врятувати життя 10-місячної дитини, реквізити та контакти батьків зараз просто на ваших екранах. Також їх можна знайти в будь-який момент на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Електронна картка пацієнта, діагностика аграрних культур за допомогою мобільного телефону. Ці та інші новітні технології для медицини, агропромислового комплексу, освіти та інших галузей презентували сьогодні студенти з різних вишів України. Усі вони – стипендіати програм «Завтра.UA» та «Всесвітні студії», які фінансує фонд Віктора Пінчука. Ярмарок проєктів відбувся в рамках молодіжного форуму, який проводиться у Києві 10-й рік поспіль. Цього разу гранти отримали понад 100 молодих людей. 9 з них поїдуть здобувати магістерський ступінь за кордон. Около 100 чоловік, також лучших молодих ребят, поїхали в лучші західні університети, вернулись, працюють на нашу країну. Хтось в правительстві, хтось в парламенті. В міжнародних організаціях, в частному секторі, в бізнесі. Ну, в общем, здорово. Оставте реальні задачі для ремесленників. Ви талантливі, і тому ставте перед собою нереальні задачі і дерзайте. Замахніться на космос, замахніться на реальну переробку, замахніться на реальні технології, замахніться на модерне государство. Унікальну виставку вірменського мистецтва відкрили сьогодні у Києві. Кам'яні скульптури Хачкари привезли митці з Вірменії. Подробиці далі у випуску. На виготовлення Хачкара скульптор Арта Камбуцурмян витратив не один місяць. Митець розповідає, до України привезли 10 скульптур, аби ближче познайомити українців з культурою вірменського народу. Я вважаю, що хачкари – це загальнолюдська цінність. Сподіваюся, мої роботи стануть тим місточком, який поєднає нашу історію та культуру з українським народом. Кам'яні скульптури хачкари – надбання саме вірменського народу. Як вид мистецтва його навіть внесли до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Поява перших монументів датована 5-м століттям. Традиційно на них зображують вірменський орнамент – хрест, двох птахів як символ миру та гранат з виноградною лозою. 10 хачкар ручної роботи представили сьогодні на території Софії Київської. Хрест камні на армянському хачкарі – це традиція армянського народу. Это делалось с начала принятия христианства. Это армянская традиция. А народ это называет просто душой. В этих камнях душа армянского народа. Це унікальне явище взагалі в культурній цивілізації світу. Це те, що виділяє вірменський народ поміж всіх народів. За словами самих вірмен, хачкари, окрім естетичної, мають ще й духовну цінність. Розпространять по нашим общинам, представлять його в Україні, нашому єдиновірному народу. Для нас і велика радість, і велика честь. Ми підходимо до цього з великою відповідальністю, тому що в цьому заложена і любов, і віра. Виставка у Софії Київській триватиме до кінця червня. Потім скульптури відправлять у 10 міст України. Хачкари планують розмістити у соборі, як і вірмени коштом свого народу нині зводять у Києві. Олексій Пшемиський, Даніїл Снісер, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». А от у французькій столиці з'явилося незвичне зображення Мони Лізи, створив його митець із Іспанії. На муралі, за вишки 50 метрів, зображена Мона Ліза у міні-спідниці із дамською сумочкою в руках. Іспанець каже, що хотів поєднати в одному зображенні різні течії сучасного мистецтва, а за словами художника, його Джоконда увібрала в себе розмаїття народів світу та різних культур.
У шістьох науковців, які зголосилися прожити у симуляторі життя на Марсі, перші успіхи. Загалом місія розрахована на 8 місяців і половину терміну у повній ізоляції від зовнішнього світу вчені вже витримали. На Гаваях у спеціально збудованому куполі на вершині вулкана вони самі добувають собі воду і вирощують овочі. Мета тривалого експерименту – підготуватися до ймовірної місії на Марс. Зокрема, з'ясувати, чи здатна вижити команда у таких жорстких умовах. А ось експерименти із садівництва вестимуть на супутнику Землі. Уже наступного року Китай вирощуватиме картоплю на місяці. Туди відправлять міні-екосистему у циліндрі, всередині насіння картоплі і личинки шовкопряда. Учені хочуть з'ясувати, чи зможуть овочі успішно рости на супутнику Землі, і чи зможуть комахи виживати і розмножуватися у позаземних умовах. Результати експерименту мають стати кроком до створення в майбутньому місячної колонії. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць тижня» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть. Ну а на цілий тиждень прощаюся з вами я. На все добре.